Якщо загальна сума оплати за комунальні послуги перевищує 15% від доходу сім'ї, ви можете претендувати на житлову субсидію. Для сімей, які складаються лише з непрацездатних людей, відсотковий поріг ще нижчий – 10%. Звернутися необхідно в управління соціальної політики Тернопільської міськради або у ЖЕКи. На місці потрібно буде оформити заяву та декларацію про майновий стан. Необхідно власнику житла особисто підійти до нас, взяти з собою паспорти, ідентифікаційні номери усіх зареєстрованих у житловому приміщенні членів сім'ї, будинкову книгу, якщо є пенсіонери, то пенсійні посвідчення або посвідчення інших пільгових категорій громадян, якщо є непрацездатні особи, то трудові книжки таких непрацездатних осіб, а також обов'язково довідки про доходи всіх працездатних членів сім'ї за останні 6 місяців, що передують місяцю звернення. Сім'я може отримати житлову субсидію, навіть якщо у ній є людина, яка тимчасово не працює, але зареєстрована у центрі зайнятості. Хоча в управлінні соціальної політики кажуть, ситуації бувають різні, тому остаточне рішення приймає спеціальна комісія. Згідно законодавства, люди, які є працездатного віку і не працюють, не зареєстровані у центрі зайнятості, не мають права на отримання субсидій. Ну, проте життя дуже складне, в житті бувають дуже різні ситуації, і тому також діє нас при управлінні комісія з розгляду конфліктних ситуацій при призначенні субсидій. І в окремих випадках за рішенням цієї комісії субсидія може бути призначена.